Вітаю всіх наших глядачів. В ефірі програма «Тема». Сьогодні ми говоримо про реформу територіального устрою. Про цю реформу вже чули всі жителі Хмельниччини, але я думаю, що ще залишилося багато питань, як усе має відбуватися, що вже зроблено і чого чекати нам усім від цієї реформи. І на ці питання, я сподіваюся, дасть відповідь людина, яка абсолютно компетентна у всьому. Тому що це Анатолій Ткачук, директор з питань науки і розвитку громадської організації «Інститут громадянського суспільства». Пане Анатолію, ми з вами зустрічалися на початку цього року, чи, можливо, наприкінці минулого року. Скажіть, будь ласка, за цей час, чи можна говорити про якийсь певний прогрес у просуванні цієї реформи? Поза всяким сумнівом. Справа в тому, що в нас не тільки прийнято необхідне законодавство, щоб почати рухатися, а прийнято багато підзаконних актів, і, зокрема, зроблена така велика робота, як внесено зміни до бюджетного і податкового кодексу, і фактично Україна сформувала нову юридичну рамку бюджетної системи, яка є зараз дуже подібною до бюджетних систем таких країн, як Данія, Норвегія, Швеція, тобто тих країн, які дуже стрімко розвиваються. І варто сказати, що за цей період, що пройшов, тобто з початку року, ми бачимо дуже серйозні позитивні результати. При тому, що йде війна, 20% української економіки вилучено із нашого обороту. Щодня десятки мільйонів гривень забирає війна. Ми маємо серйозне зростання місцевих бюджетів, в тому числі і в Хмельницькій області. Ну, наприклад, сьогодні прозвучала цифра 80 мільйонів гривень акцизного податку зібрала Хмельницька область за півроку. Це достатньо багато, тому що можна порівняти, що Хмельницька область, відповідно до нових принципів розподілу коштів регіонального розвитку, отримає 124 мільйони з державного бюджету, а тут 80 мільйонів лише на одному новому податку, який є дійсно новим для України. Тому ми маємо хороший такий старт. Головне – не зупинятися, а продовжувати таку роботу. Тим, хто не був і не знайомий із, скажімо, бюджетною системою, наповнення бюджетів Данії, Норвегії, тих країн, про які ви говорили, чим вони характерні? Що їх відрізняє від тієї системи, яка у нас була? Ну, справа в тому, що в Україні була така дивна взагалі-то бюджетна система. Це був такий гібрид совєтської системи, де ніхто не рахував грошей, звідки вони беруться, тому що там продавалась нафта, їх було багато, власність була державна, і це не дуже цікавилось. І в результаті ми до кінця минулого року сформували дивну таку систему, що є одні громади, в яких є бізнес, де є нормальне економічне життя, і є інші, де нічого цього немає. В результаті у перших все, що заробили, і все, що більше середньоукраїнського показника, забирається. Другим, все, що не вистачає їм до середньоукраїнського показника по видаткам, це надходить. В результаті ні перші не зацікавлені в тому, щоб працювати, ні другі. Тому що найпростіше першим говорити, що Київ все забере, а другим говорити, що Київ нам дає мало. В результаті у всьому винен Київ, а розвитку немає. Тому відбулася принципова революційна зміна, де вирівнювання відбувається не по видаткам, а по доходам. Причому, що відбувається? Якщо у вас формується податків більше, ніж середньоукраїнських показників, показник вас не забирають всі податки. Вас забирають половину від того, що перевищує 110% від середньоукраїнського. Тобто це у вас може бути і 130%, і 140%. Якщо у вас немає бізнесу, ви не давали дозволи на те, щоб у вас відкрилося якесь підприємство, поставили АЗС чи відкрився ресторан, вам не додають до 100% українського показника. Додають 80% від того, що перевищує 50 і до 90. Тобто, виходить, між найбіднішими, найбідніший може отримати приблизно 90% від середньоукраїнського, до найбагатшого, якого може бути 150% від середньоукраїнського. Що це дає? Це дає змогу бути зацікавленим у тому, щоб отримати ресурс,
залучити бізнес, інвестувати кошти в місцеву економіку. Тобто от таким чином працюють північноєвропейські країни. І це ми зробили такий крок. І от я мав зустріч із старшим економічним радником Європейського Союзу, який з Брюсселя приїжджав спеціально в Україну поспілкуватися з ідеологами цієї реформи, як нам це вдалося зробити. Тому що Європейський Союз 3 роки працює з Грецією і змушує їх зробити такий крок, і поки що Греція не змогла цього зробити, а Україна зробила. Тому тут ми маємо дуже серйозний прогрес. Але з іншого боку, це і серйозний ризик. Тому що якщо ми не будемо робити наступного кроку, тобто не будемо створювати більше потужних громад, ми будемо мати зростання диспропорцій між багатшими громадами і біднішими. Багатші будуть розвиватися стрімкіше, бідніші будуть занепадати. Саме тому людям, які зараз по різних причинах вагаються від того, чи треба робити реформу, чи не треба, наступну територіальну, треба зрозуміти, що назад відступу нема. Ми маємо ставати якомога сильнішими, і тоді наш економічний розвиток буде збільшуватися стрімкими темпами, і ми тоді маємо шанс на формування такого ефективного і повноцінного життєвого простору для людей. Анатолій Федорович, я от хотіла запитати про ті громади, які, можна сказати, депресивні населені пункти, хоча ви населені пункти такий термін не любите. Скажімо, є така собі місцина, де дійсно нічого немає, і ніхто там ресторану не хоче відкривати, тому що там живуть одні пенсіонери, які ресторан не відвідують, АЗС їм не потрібна, дороги там такі погані, що туди ніхто не їде. Що ж вони мають робити, ця громада? Як їм розвиватися, в якому напрямку? Я вам хочу сказати, що дійсно в будь-якій країні, особливо в великій країні, які різні географічні зони, дійсно є місцевості, де дуже мало можливостей для власного розвитку. І є така Лісабонська декларація, яка навіть вводить такі дуже неприємні назви щодо таких місцин. І деградують, і вимирають, і все решта. Але головне не боятися цих назв, а зрозуміти діагноз і спробувати вилікувати. Яким чином це лікується? Це лікується 2 способами. Перший спосіб – це реалізація проєктів регіонального розвитку, які випливають із стратегії розвитку регіону. В кожному регіоні є місця, де є економічна спроможність, є місця проблемні. І тому область визначає такі проблемні місця і для них пропонує певні розвиткові проекти. Умовно кажучи, є певні території, наприклад, недалеко від Дністра, але не на самій воді, там немає бізнесу, але там може бути вирощування там лікарських рослин. І може бути проект по стимулюванню місцевого кооперативу, який буде займатися заготовкою лікарських рослин, відповідно їх сушкою і далі здачею на переробку. Це дасть змогу сформувати там якісь додаткові доходи домогосподарств. Тому що найважливіше – мати доходи в сім'ї. Тому що як тільки є доходи, значить вони реінвестуються, тому що щось закуповується. Таким чином створюються ланцюжки доданої вартості. Це з одного боку. З іншого боку, коли ми говоримо про децентралізацію і утворення великих громад, ми повинні розуміти просту річ, що села завжди були донорами для міст. І тому міста мають бути відповідальні за села. І саме таким чином відбувається не тільки в Україні, а в усій Європі, що новостворені муніципалітети чи громади – це сільські території навколо міста. І тому кошти, які більше формуються у місті, реінвестуються у сільську територію, яка навколо міста. І таким чином підтягується загальна спроможність всіх територій. Тобто, в принципі, на все є механізми. І сьогодні Україна повністю створила свою юридичну базу для регіонального розвитку. У нас є закон про засади державної регіональної політики, у нас є стаття 24 прим. Бюджетного кодексу, яка визначає способи фінансування і суму фінансування. У нас є всі підзаконні акти, прийняті урядом, щоб фінансувати такі розвиткові проекти. Правда, є проблема.
Виявляється, ми ще, ми, українці загалом, в областях, не готові до того, щоб запропонувати на фінансування розвитковий проєкт. Нам простіше запропонувати проєкт, там щось відремонтувати, щось черговий раз побудувати, яке буде споживати додаткові фінансові ресурси. Але такий період закінчується. І вже 2016 рік будуть фінансуватися винятково проєкти, які відповідають цим стратегіям. Тому от Хмельницька область має першу стратегію, яка розроблялася в європейському форматі ще в 2011 році. І мені дуже хотілося, щоб на фінансування 2016 року попала хоча б частина заявлених у цій стратегії проєктів, тому що вони там є дійсно дуже хороші. Взагалі, ота програма, яка вже на рівні нашої області є, ви з нею знайомі, мабуть, яка була, ну, депутати її? Ну, звичайно, знайомі, брав участь у підготовці. Ну, я розуміла. Можете якось прокоментувати? Вона така, як, ну, ви собі очікували, наприклад, чи це щось не влаштовує вас? Ну, я вам скажу так, що загалом логіка там правильна. Цілі визначені правильно, під це зроблено непоганий план реалізації. Але 4 роки нічого не робилося. Стратегія прийнята, план прийнятий, але нічого не робилося. Це погано. Зараз відбулися зміни, з'явився перспективний план утворення громад. Його треба порівняти із планом реалізації стратегії і внести необхідні корективи. Тому що дійсно у цих громадах, які створюються, ідея проблемні поселення, там має реалізовуватися спільні такі важливі розвиткові проекти, як об'єднати ці слабкі поселення до нового центру громади, щоб створити спрощену доступність. Тому що якщо є десь поселення, до якого нема доїзду, яке не інтегроване в загальний економічний простір, в нього перспектив немає. Є такі поселення, багато є таких є, поселень. Звичайно, я їжджу по всій Україні, я бачу. Тому тут роботи не початий край. І тому, коли говорять нам спочатку, що от ви зробіть кругом дороги, а потім будемо говорити про об'єднання, ну, я вам скажу, що це все єрунда. Тому що, по-перше, ніхто дорог відразу не зробить, тому що на це потрібні великі гроші. Ми потрібні створити основу, яка дає змогу приростати грошам. І цим грошам дати змогу повертатися у цю місцеву інфраструктуру. Тому що якщо ми подивимось польські гміни 90-го року і польські гміни зараз, ми побачимо, що це небо і земля. Вони не починали з доріг у 90-му році до творення гмін. Вони передали повноваження, передали ресурси, які були обмежені тоді на той час. На сьогодні ці ресурси виросли там в 4-5 разів, і за цей час була створена вже нормальна інфраструктура. От таким чином і буде у нас. Головне не зупинятися. Колись ви говорили про часові рамки цього всього. Ну, хоча ви тоді вже непевно говорили, що можливо ми в ці часові рамки ніяк не впишемося. Ну, воно так і вийшло. Ви реально на речі дивитеся. Зараз можна взагалі про які-небудь терміни хоча б приблизно говорити? Ну, я пам'ятаю, коли всі говорили, що ми там за місяць підготуємо плани, я казав, що на це потрібно 6 місяців, і ми це запланували. От якраз пройшло 6 місяців, і Україна тільки наблизилась до того, що, ну, ще 3 області не прийняли плани. Тобто, якщо є об'єктивна потреба у 6 місяцях, то як ти не крути, все одно в кінці кінців вийде на той час. Я говорив про те, що реформу можна провести за 2 роки. І, ну, фактично, минулий рік був втрачений в основному. В цьому році зроблено дуже багато, але той рік втрачений. І тому зараз у Верховній Раді, в першому читанні, ну, якби перед відправкою Конституційний суд, було ухвалено зміни до Конституції України, де передбачено цих 2 роки. Тобто до 17-го року ми маємо все закінчити. Тому що є об'єктивні процеси. Дуже часто політики, ну, намагаються говорити не те, що може бути, і вони не несуть за це відповідальності, тому що це політики. Експерти мають інше призначення, вони мають говорити правду, щоб політики могли це врахувати або не врахувати. Це їхня річ. І тому мене з одного боку тішить
що в Верховній Раді і в суб'єктах конституційного процесу знайшлася воля про те, щоб визначити, що за два роки ми можемо провести реформу і це передбачити. І якщо нічого не буде змінено, то у нас з вересня місяця почнеться така гаряча пора. Ті законопроекти, які ми підготували в минулому році, яких там більше десятка, вони будуть затребувані для того, щоб Верховна Рада їх швидко могла прийняти. Тому що два роки – це від точки А до точки Б, а не за два тижні до закінчення двох років. Ми маємо це зробити поступово, і тоді ми вийдемо на 17-й рік, на нові вибори у абсолютно хорошій формі, коли все буде підготовлено. Я хочу зараз таку цитату вашу нагадати, що проведення реформи – це інвестиція, яка має дати новий поштовх. Не вкладення грошей в реформи – це постійне витрачання грошей в чорну діру, яке не дає результату. Скажіть, будь ласка, це дійсно інвестиція? Можна це сказати? Тому що не всі так вважають, мабуть. Звичайно. Це дуже серйозна інвестиція. От сьогодні ми зустрічалися і говорили, наприклад, про шкільництво. Так? Що нас держава визначила, що для підготовки на рік дитини у середній школі, це приблизно 9 тисяч гривень потрібно. Але що показує практика? Що в кожній області, наприклад, повнокомплектні міські школи витрачають приблизно 6-6,5 тисяч гривень на одну дитину. Малокомплектні сільські школи, там йде 22-25, а окремі 35 тисяч гривень на одну дитину. Але рівень ЗНО в тих, де мало, хороший рівень, там, де багато, нульовий рівень. Тобто гроші щороку тратяться, діти не отримують соціального ліфта, і це чорна діра. Ми ж говоримо, що реформа дасть змогу створити систему освітню в усіх територіях таким чином, щоб цей рівень був у всіх приблизно однаковий – 9 тисяч, і рівень знань, незалежно чи то сільська школа, чи то міська школа, має бути високий. Якщо ми це зробимо, ми отримаємо через декілька років зростання ВВП в півтора рази швидше, тому що інвестиція в освіту повертається в півтора рази швидшими темпами зростання ВВП. Просто це для людей, для більшості людей якось звучить так незрозуміло. Але якщо ми говоримо, що ваша дитина зможе поступити у нормальний київський чи львівський вуз, це вже стає більш зрозумілим. І це треба робити. Те ж саме стосується доріг. Тому що сьогодні проблема в чому? Що в нас система територіального устрою утворена таким чином, що є поруч два села, але між ними немає зв'язку тільки через райцентр. Тому, коли ми зробимо цей зв'язок по горизонталі, ми даємо змогу переміщатися людям отак, і це буде здійснюватися значно швидше. І це зразу є стимулом для того, щоб там з'явилося хоч якесь економічне зростання. Знаєте, ми почали говорити щось про школи, і, можливо, нам треба сказати просто дуже простими словами. Що буде з малокомплектними школами? Простими словами просто сказати не можна. Тому що хтось скаже, їх закриють. А я хочу сказати таку річ, що якщо ми не вирішимо питання створення спроможних базових одиниць, то ці школи дійсно закриють, і діти невідомо, куди будуть їздити. Що дає змогу реформа зробити? Сьогодні в більшості областей є спотворена система освітніх установ. Дуже мало дитячих садків, ще менше початкових шкіл, але дуже багато середніх. Середня школа, в якій вчиться 100 чи 120 дітей, це і не є середньою школою. Так само неповна середня, в якій вчиться 45 дітей, сьогодні ми таке розмовляли, це також не є неповно середньою школою. Система буде в нас змінена і стане європейського типу. У нас буде багато дитячих садків і початкових шкіл, тому що діти будуть поруч. І буде небагато, але потужних середніх шкіл, де діти можуть туди доїздити і там отримувати хорошу освіту. І для цього мають бути відремонтовані дороги. І таким чином це буде крок, який тягне наступний крок. Тому що як тільки ми починаємо ремонтувати дороги,
у нас створюється потреба у цьому гравію, у бетоні, у асфальті, у машинах. Тобто дорога зразу продукує одне робоче місце в будівництві дороги, продукує по різних розрахунках від 5 до 8 робочих місць у суміжних сферах. Так, в часи Великої депресії в Сполучених Штатах чи в Німеччині витягували місцеві економіки. Платили 1 долар чи 1 марку людям за роботу на автобані. І це давало поштовх запустити різні економічні механізми. І досі ці автобани працюють. От дай ми... Боже, але знаєте, от мені, наприклад, відомі такі випадки, що коли доїжджали діти, наприклад, з одного села до іншого, от, ну, така ситуація. Випав сніг, дорогу чистити нічим. Діти просто місяцями не ходили до школи. Це випускники, це учні старших класів. Вони залишилися взагалі без всякої освіти, тому що малокомплектної школи в них нема, а доїхати вони не мають чим. Так само було, що не було бензину. Діти просто, чи солярки, діти просто не їздили в школу. Ну, це теж, мені здається, що може бути ситуація така. Ну, якби в нас все було красиво, в школах давали хорошу освіту, у нас всюди був би бензин, хороші дороги, ми б зараз не говорили про реформу. Тому що реформи проводяться тоді, коли вже жити так неможливо. Гаразд. Ще ми хотіли би, звичайно, попитати у вас, оскільки ви говорите про, ну, наприклад, це також уже така, можливо сказати, що вирішення більшості питань через корупційний чинник – це у успадкованій системі влади централізації. Ну, де впевненість, що ми подолаємо, що децентралізація – це запорука того, що не буде цього корупційного чинника? Мені здається, що для корупції завжди знаходяться якісь хоча б маленькі, але такі шляхи. Звичайно. Корупція неможливо подолати якимось одним рішенням. Неможливо подолати. Але от дивіться, проста схема. Рік тому кошти на регіональний розвиток розподілялися в ручному режимі. Ну, параметр цифр приблизно такий. Там 580 мільйонів отримала Донецька область, 310 мільйонів отримала Одеська область у 2012 році. В той же час Хмельницька – 0, Тернопільська – 0, Львівська – 0, там хтось, Житомирська – 100 чомусь мільйонів, хтось по 2 мільйони, хтось по 3. І що цьому, тобто, немає якщо, пояснення? Якщо це здійснюється десь в одному місті, за процедурами, які не визначені, і от такий розброс зразу наштовхує на думку, що там десь був свій інтерес. Що зроблено зараз? Зараз цього в принципі немає. Тому що є формула, яка розподіляє кошти пропорційно кількості населення і рівню ВВП на душу населення в області. І от Хмельницька область, яка не є найбільшою в Україні, але ВВП на душу населення, у якої менше 75% від середньоукраїнського показника, вона отримує два транші. Із 80% 20%. От на цей рік це 124 мільйони. Це більше, ніж Полтавська область, більше, ніж Черкаська область, бо там рівень економіки більше. І не треба їхати в Київ, комусь там мастити, щоб отримати ці гроші, тому що вони за законом прийшли в область. А отут тепер інша справа, що вже на обласному рівні має бути проведений конкурс на ці проекти і вже розподілитися на обласному рівні. І передача лише оцих повноважень і цих грошей зверху донизу – це вже зменшення 30% корупції, це так говорить міжнародна практика. А тепер, якщо ми виконаємо все те, що записано у нас в законі, що, наприклад, конкурсна комісія в області, яка розглядає питання, має мати онлайн-трансляцію в інтернеті, то це ще додаткова запорука, тому що люди подивляться, чому там Іван Іванович лобіює якийсь проєкт, який не відповідає стратегії. Це ще зменшить корупцію. Тобто, з одного боку, держава приймає заходи, які би зменшили корупцію, а з іншого боку, самі люди повинні сприйняти те, що дійсно це можна зробити.
без корупції, відповідно, правил. Ще одна тема. От сьогодні ми говорили про державне казначейство. Ніхто зараз не згадує про проблеми в державному казначействі. Я сьогодні запитав там 80 людей в залі, в кого є проблеми з казначейством. Ні в кого. Згадайте рік назад, два роки назад. Це ж була, де тільки не приїдеш, проблеми з казначейством. Нема проплат, а щоб проплатити, треба комусь відшпилити. От величезний блок, 67 мільярдів гривень на минулий рік, на березень місяць, було непроплачених платежів у державному казначействі. За рік все питання розв'язалося. Але про це не кажуть. Нам головне, там все пропало, нас зливають, там все таке. Насправді, крок за кроком відбулися дуже серйозні зміни. Але є інерція. Країна велика, економіка достатньо велика. І тому рішення, які приймаються сьогодні, вони стають набувати образів через півроку, через рік. От в минулому році почали наводити порядок по казначейству, за рік питання вирішили. Уже ніхто й не згадує. По бюджету прийняли рішення, в січні, там, лютому ще хтось покричав, що ой, буде біда. Зараз ніхто й не кричить, тому що побачили, що біди нема, навпаки, є хороші результати. Скажіть, будь ласка, от інертність чи, можливо, несприйняття, нерозуміння цієї реформи найбільше її гальмує? Я думаю, що головна проблема у нас – це криза довіри. У нас ніхто нікому не довіряє. От ви їздите у регіони, різні відвідуєте. Де найбільше ви, я так підозрюю, де, але все-таки не хочуть, щоб якась відбулася реформа? А ви знаєте, вже таких регіонів нема. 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 Я от на минулому тижні був в Одесі. 6 годин проговорив протягом одного дня. У нас було більше 20 сільських голів, які 2 дні сиділи, вчилися, писали, конспектували, вели діалоги. Для мене це був показник, тому що Одеська область така собі специфічна область, там навіть зібратися людям складно, щоб про щось поговорити. Зараз... Всі області мають свою специфіку. Кожна область має, але загалом зараз, мені здається, пішла дуже хороша тенденція, тому що більшість людей адекватних зрозуміли, що все, зупинки не буде, ми почали рух і ми його доведемо до потрібної нам зупинки. Що найбільше доводиться пояснювати людям? Наприклад, сільським головам? Чого люди зовсім не розуміють? Пояснювати зараз, що найбільше я на що звертаю увагу. Тому що є сільські голови, які бояться об'єднання з містами. Тому що от місто нас ограбує, там все таке решта. От ми можемо самі набрати чисельність людей, там у нас буде там 5 чи 10 тисяч, чисто сільська територія, ми всі приблизно однакові, ми якось себе вивели. Я кажу, люди добрі, ви дивіться на інституційну спроможність, тому що завтра ви об'єдналися, післязавтра ви будете відповідальні за школи. Зараз район, і ви розказуєте, так, в районі погані, але завтра ви. А чи є у вас люди, які забезпечать управління освітою. Завтра ви будете відповідальні за архітектуру, за дозволи на будівництво, за прийняття в експлуатацію. У вас є архітектори, ви можете їх сюди запросити. Тобто оце, на жаль, для багатьох людей залишилося за кадром. І люди, які розказують про перспективи реформи, в основному говорять, скільки ви отримаєте додаткових податків. Але ми повинні розуміти, що податки – це публічні кошти. Вони просто так нікому не даються. Вони даються для того, щоб повернутися людям у вигляді благ, у вигляді послуг. А чи спроможні ви це зробити? Можливо, люди просто бояться втратити роботу і зарплату. І це також є. Це страшно робити перший раз. Який раз не страшно? А вже другий вже не страшно, а далі вже це одно. Я, наприклад, кожних 3-4 роки міняю суттєво там своє місце праці, там створюю щось нове, вивожу на якийсь певний рівень, потім починаю займатися іншим, знову з нуля. Це для мене цікаво, і я розумію, що ніхто не має гарантії відсидіти від початку до пенсії на одному місці, щоб ніхто тебе не зрушив. Після того, як не буде сільських голів,
хто буде на їхньому місці, скажіть? Не ті ж сільські голови, це буде посада яка? Ну, староста. У нас в кожному селі, де... Його будуть обирати? Да, поки щось нинішнє законодавство... Якщо це буде той самий, та сама людина, що був сільський голова, бо, можливо, іншого і немає в селі. Ну, цілком можливо, що в багатьох селах це буде так само. Ну, але з'явиться нова рада, буде новий виконком, де буде більше інституційної спроможності, які зможуть порахувати хоча б надходження цього бюджету і видатки цього бюджету. Я вам хочу сказати, що у нас і сьогодні є селищні ради, які складаються із 10-15 сіл. Сьогодні вони є. І вони планують, в них є цілі теки, які в них підприємці є, хто там платить податки, щоб розуміти, які ресурси формуються тут і на що можна розраховувати. Тому що всі малі цього не мають, тому що вони сидять на дотації вирівнювання, платежів то дуже мало, платежі, що заробітна плата і енергоносії. Все решта вже все одно на районному бюджеті. Для тих, звичайно, буде складно, що як ми будемо, так би мовити, не керувати виплатою собі зарплати. Але мені здається, що все це можна пережити, і нічого страшного в цьому не буде. Тим паче, що у великих селах, які війдуть до складу об'єднаної громади, обов'язково будуть центри надання послуг, де там буде там, працівник, там, який займається соціальними питаннями, тому що є багато сільських людей похилого віку, яким потрібно допомагати. Можливо, там буде працівник, який займатиметься з дітьми. І це нормально. І сьогодні ми внесли пропозиції до Мінрегіона, щоб він включив в план проєктних робіт на наступний рік підготовку таких типових проєктних рішень для будівництва отаких офісних центрів у нових громадах, які би були на нових сучасних технологіях, без застосування мокрих технологій, вони були б енергозберігаючі, з можливістю трансформації простору. І це стане оцим центром збору для поселення, де це буде розміщено. Тим паче, що досвід є в світі багато і в Польщі, і в Латвії, і в Естонії, всюди. У нас залишилося ще 2 хвилини, але я би все-таки хотіла почути у вас дещо про добровільне об'єднання. Якщо, скажімо, в якомусь районі чи в якійсь області хтось захотів об'єднатися, хтось не захотів. Це ж добровільно. От хто там має керувати? Я вам скажу так, що всі, хто сьогодні добровільно об'єднується, той має шанс отримати якісь додаткові блага. Хто не хоче об'єднуватися, він не буде об'єднуватися. Але в 2017 році вибори пройдуть на новій основі. А що ж буде з такими? Ну, буде рішення Верховної Ради по затвердження нового адміністративно-територіального устрою. І все. Добровільність вже буде скасована? Звичайно, тому що адміністративно-територіальний устрій – це виключна компетенція держави. І в змінах до Конституції це вже прописано. І ще, будь ласка, хоча б кілька секунд, де можна всю цю інформацію знайти, куди звертатися людям, які, наприклад, не мають інтернету вдома? Ну, не мають інтернету, це я не знаю. Найпростіше – зайти на сайт Інституту громадянського суспільства, csi.org.ua. Там у нас є десь 150, а може більше, відповідей на запитання. В тому числі є написані, в тому числі є озвучені, де я і мої колеги озвучуємо відповіді на запитання. Ну що ж, я тоді бажаю вам успіхів, тому що я бачу, що ви вірите все-таки, що ця реформа відбудеться, вона буде успішною. Переконаний. Ну, дай Боже, щоб ми всі переконалися у тому, що вона буде мати дійсно позитивний результат. Я дуже хочу також у це вірити. І всі наші глядачі, я думаю, теж. Тож вам успіхів у вашій справі. А всім нашим глядачам ми дякуємо за увагу. До побачення.